На доказ дії кліматичної зброї можна зустріти і такі аргументи. В Черкасах вночі плюс 28 градусів за Цельсієм, а в Кейптауні плюс 12 градусів за Цельсієм. Тобто у Кейптауні температура майже в 2,5 рази нижча, чим у нас. Хто не знає, Кейптаун – це столиця Південної Африки. Це означає, що зараз в Африці температура повітря в 2,5 рази менша, чим в Україні. У Кейптауні справді в липні температура коливається від 16 до 11 градусів за Цельсієм. Усе тому, що коли в нас літо, у Південній Африці зима. Клімат Кейптауна середземноморський. Середня найвища температура становить 21 градус за Цельсієм у січні та лютому, а середня найнижча – 13 градусів у липні. Якщо ж порівнювати з іншими країнами європейського континенту, більшість з них теж потерпає від аномальної спеки. В деяких частинах Центральної та Південної Європи температура повітря досягала 40 градусів за Цельсієм.